Становлення сучасної системи освіти в Україні нерозривно пов'язано з процесом зближення нашої держави з Європейським Союзом. Варто зазначити, що в Одеській юрокадемії велику увагу надають розвитку академічної мобільності, вивченню іноземних мов та проведенні на базі університету різноманітних конференцій за участю представників ведучих міжнародних інституцій. Так, на базі університету був реалізований проект ОБСЄ та Європейського центру верховенства права. Головна мета програми академічних обмінів – проведення циклу відкритих лекцій за участю викладачів провідних юридичних навчальних закладів. Програма академічних обмінів, в межах якої ми зараз тут, в Одесі, підтримує обмін знаннями, досвідом, думками між вченими, викладачами, студентами з різних навчальних закладів, з різних куточків України. Таким чином ми формуємо загальнонаціонального юриста, допомагаємо юридичним школам розвивати своїх студентів різносторонньо. Завжди, коли такий обмін ідеями відбувається, коли студенти можуть подивитися і послухати представників різних юридичних школ и сравнить, вынести те, что полезно. Мне кажется, это очень хорошо. И это как бы соответствует, в общем, той политике, которая будет наш университет на открытость, на развитие связей. Координатор проєктів ОБСЄ в Україні та голова Європейського центру верховенства права зустрілися з президентом Одеської юрокадемії Сергієм Ківаловим з приводу подальшої співпраці. Сергій Васильович привітав нас. Він сказав, що це дуже чудово, що адміністративісти, вчені адміністративісти з різних міст, з фундаментальних шкіл права приїхали сюди, до Одеси завітали, представили свої лекції і висловили сподівання, що це буде продовжуватися і в наступні роки. Ми з задоволенням цим будемо займатися, розширимо аудиторію як викладачів, так і студентів, які будуть приймати участь у цьому заході. Також варто відзначити візит до Одеської юракадемії радника посольства держави Ізраїль Геннадія Поліщука, директора Ізраїльського культурного центру в місті Одесі, першого секретаря посольства держави Ізраїль в Україні Ілони Хільковської та головного вченого Міністерства Алії і абсорбції держави Ізраїль, провідного ізраїльського політолога і соціолога Володимира Ханіна. Для студентів Володимир Ханін провів публічну лекцію на тему «Ізраїль і Близький Схід в епоху Трампа», а також зустрівся з президентом університету Сергеем Киваловым. Крайне впечатлен тем фактом, что значительная часть студентов Академии в состоянии слышать лекции не только на русском или украинском, но и на английском, а также немецком, французском языках. Это чрезвычайно расширяет кругозоры. И я уже не говорю о качестве здания, свет. Это не только, я так понимаю, что здесь сочетается и свет знаний, так сказать, с физическим светом. И это, естественно, создает ощущение удовольствия учебы и работы, преподавания и исследований в этом учебном заведении. Під час зустрічі домовилися про академічний обмін студентами та викладачами між Одеською юракадемією та студентами Ізраїлю. Я думаю, що от ті відносини, які сложились між нами, між ізраїльськими професорами і професорами нашого університету, воно положительно сказується на підготовці спеціалістів, тому що завжди підвищує рівень підготовки спеціалістів, коли є сравнительное правоведение, то есть право Израиля и право Украины. Крім того, з двотижневим освітнім циклом лекцій університет відвідав керівник секції управління Верховного комісара ООН з прав людини Крістоф Пешу. Присутні на лекціях юристи підкреслюють важливість подібних зустрічей як для професійного зросту, так і для іміджу української науки в Європі і світі. Вообще отличались академии, юридическая академия всегда отличалась такими высокими планками. Это очередной раз доказывает о том плане, что не только база очень хорошая, не только образование хорошее выдается, но еще и практическое, ведение практическое, как называется, мероприятие, а именно сегодня с участием уже такого высокого представителя из Верховного комиссара ООН по правам человека. Проблематика прав человека всегда находится на повестке дня, и проведение такого рода мероприятий является важным событием для жизни Одессы, для жизни нашего национального университета, вообще для Украины, потому что правозащитная деятельность – это, наверное, основа правовой системы. Юридична академія вже багато років тісно співпрацює з Женевським інститутом науки. Это проект был в сфере международного права, и как раз, поскольку я сама из Одессы, то как раз именно для родного города и хотелось сделать как можно больше всего хорошего, и поэтому мы решили привести такого замечательного, пригласить Кристофа Пешу, который
имеет более 30 лет опыта в работе по защите прав человека. Головна сфера інтересів Крістофа Пешу – захист прав людини. Саме з цієї тематики гість зі Швейцарії читав лекції студентам юридичної академії. Law Academy is extremely well organized, has managed to organize its resources in a way that creates an environment for students to be able to study in the best possible conditions. So I've been very impressed by the university. Very impressed by the level of attention of students during the lecture. You know, they were not sleeping or they were not playing with their mobile phone. They were constantly attentive to the lectures. They were also actively involved with questions, very sharp questions. So my impression is very good. Yes, I'm very pleased. To have been able to contribute some of my experience to their knowledge about UN human rights system. Зазначимо, що сьогодні Одеська юракадемія має тісні зв'язки з Радою Європи, Венеціанською комісією, Організацією з безпеки і співробітництва в Європі, Європейським судом з прав людини, Міжнародним кримінальним судом. Все це дає можливість проходження стажувань та подальшого працевлаштування в провідних європейських інституціях для студентів та випускників університету.